Доброго дня, шановне товариство. Сьогодні разом з Сергієм Василюком хотіли би запросити всіх вас на щорічні вшанування Героїв Холодного Яру, які відбудуться цієї суботи і неділі 28-29 квітня. Деталі ви знайдете на посиланні під цим відео. Знаєте, цього року нам вдалося вперше організувати виступ гурту «Тінь Сонця» на батьківщині Максима Залізняка, власне кажучи. Я з цього приводу дуже радий. Я думаю, що якщо хтось ще вагається, чи приїхати, чи не приїхати в суботу неділі, я думаю, це має бути ще одним дуже вагомим аргументом, що все ж таки поїхати в Холодний Яр. Ну, я думаю, власне кажучи, передам слово Сергію, щоб він два слова сказав. Я думаю, що ви знаєте, Максим Залізняк народився в селі Івківці, власне, Медведівської волості. Медведівка – це такий був свого часу районний центр. Там йому зараз стоїть великий пам'ятник, біля якого, власне, і відбудеться фестиваль вояцької пісні «Холодний Яр 2018». Цього року ми відзначаємо 250 років Коліївщині. Досить таки символічна дата і, мабуть, актуальна, зважаючи на сьогоднішню ситуацію в Україні і з плануванням цієї клептократичної еліти, з якою ми боремося. Ну і буде дуже хороша кампанія музична. Буде Тарас Селенко, буде Валерій Мартишко, буде Олекса Бик, Володимир Пастушок, а також рок-гурти «Дель Тора», «Проти течії», «Друже Музико» і, як уже сказав Юрій Левченко, «Тінь Сонця». Знаєте, товариство, от багато хто говорить, що треба менше святкувати, менше там на концерти різні ходити, а більше боротися і працювати на благо України. Знаєте, є тут певна логіка в цих словах. Але коли мова йде про Холодний Яр – це таке місце, де, власне кажучи, кожен українець може отримати колосальну, шалену енергію, яка, власне кажучи, дозволить йому боротися на благо нашої вітчизни. Я, от, власне кажучи, особисто багато вже років їжджу в Холодний Яр, намагаюся жоден рік не пропустити ці вшанування, тому що я надихаюся цією енергією, і вона мені дає додатковий імпульс для боротьби кожного року. І от, наприклад, цього року це для мене особливо важливо після тих подій нещодавних, які відбулися. Тож, я сподіваюся, що всі, хто подивляться це відео, поїдуть в Холодний Яр, і що ми з вами побачимось там вже цієї суботи неділі, 28-29 квітня. І окремо, знаєте, хотів би подякувати основному такому натхненнику і головному організатору, вже багаторічному головному організатору цих встановань, пану Роману Ковалю. Без його колосальної праці, без тих годин, які він віддає свого життя на організацію цього всього, то цього б всього не було. Тому, пане Романе, ми вам дякуємо. Ну і, товариство, ще раз побачимось в суботу-неділю 28-29 квітня в Холодному Яру. Слава Україні! Козакам слава!